що відповідно до порядку планування і фінансування природоохоронних заходів Полтавської області протягом 2019 року департаментом розглянуто 114 заходів на загальну суму 166 мільйонів 792 тисячі гривень. Прогнозоване надходження у 2020 році складає, за інформацією департаменту фінансового департаменту, 63 мільйони 400 тисяч гривень. І залишок перехідний з минулого року не використані 27 мільйонів 463 тисячі гривень. Також передбачається надходження від стягнень у розмірі 350 тисяч гривень. Тобто планований фонд на 2020 рік буде становити 91 мільйон 213 тисяч гривень. Відповідно до переліку, який вже озвучив, департамент підготував узагальнену інформацію у розрізі запитів та надав керівництву державної адміністрації.